Розглянули понад 1000 поправок до судової реформи, однак жодної так і не ухвалили. У залі 120 нардепів, тоді як необхідно 226. Законопроект передбачає так званий електронний суд, тобто матеріали справ зберігатимуться в електронному вигляді. Коаліції переконують, що ухвалення законопроекту необхідне для старту повноцінної роботи Верховного суду, який замінить три спеціалізовані суди. Противники закону, як частина депутатів, так і експерти реанімаційного пакету реформ, вбачають у документі деякі ризики. Зокрема, те, що судді зможуть самі визначати конституційність законів. Серед недоліків називають і відсутність можливості робити відеозапис у суді без дозволу головуючого. Голова Верховної Ради Андрій Парубій запропонував завтра працювати до завершення розгляду всіх поправок. Їх залишилося майже 3000. Народні депутати пропозицію не підтримали.